Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні готуємо дуже смачні та соковиті бандерки з м'ясом. Млинчики я готую на молоці, але якщо у вас його немає, це не проблема. На моєму каналі є дуже хороший, нічим не гірший рецепт заварних млинців на воді. Виходить теж дуже смачно. А ще я вам сьогодні покажу, яким способом можна зліпити бандерки. Їх є сьогодні у мене 3. Отож, розпочинаємо. Готуємо млинчики. У миску до 4 яєць всипаємо сіль та цукор і збиваємо вінчиком до однорідності. Вливаємо трішки молока, спочатку приблизно 150 мл. Перемішуємо ще раз все і додаємо просіяне борошно. Сюди ж всипаємо кукурудзяний крохмаль. Якщо у вас немає кукурудзяного, можна додавати картопляний. У нас зараз має вийти густа маса, в якій дуже добре розбити грудочки. Ось таке зараз густе і тягуче у нас виходить тісто. Важливо, щоб воно без грудочок. Виливаємо рештки молока. Можна додавати його частинками, щоб орієнтуватися на консистенцію вашого тіста. Воно в нас має бути ріденьке. Коли ви будете смажити млинчики, якщо вам здасться, що воно густе, додасте ще молока. Якщо навпаки вам воно буде зарідке, відділите частинку тіста в окрему мисочку, додасте борошна і тоді все разом знову з'єднаєте. Сюди ж вливаємо соняшникову олію без запаху, для того, щоб кожного разу не змащувати пательню. Її ми будемо трішечки змащувати лише, коли будемо смажити перший млинчик. Об'єднуємо все гарненько, щоб не було ніде олії зверху. Тісто готове, відставляємо його в сторону на 15 хвилин. А тим часом підготуємо начинку. До фаршу в мене курячий, можна брати будь-який. Додаємо цибулю, її можна стерти на дрібній терці, перебити в блендері або ж порізати дрібненькими кубиками, як вам зручніше. Сюди ж всипаємо сіль, чорний мелений перець, спеції і приправи додаємо за своїм смаком. Ще я хочу додати кінзу та приправу для курки. Це вже за вашим бажанням, можна додавати лише сіль та перець. І перемішуємо все гарненько. Щоб начинка була соковита, вливаємо до фаршу трішечки холодної води. І знову ж таки все гарненько об'єднуємо. Все готово, відставляємо в сторону і смажимо млинчики. Розігріваємо пательню і зовсім трішечки змащуємо її соняшниковою олією. Перед смаженням млинчиків обов'язково ще раз перемішайте все тісто. Перший трішечки сильно підрум'янився, зараз зроблю вогонь меншим. Коли смажимо наступні млинчики, пательню вже не змащуємо. Ось цей вже гарненько, другий рівномірно буде смажитись. Перший, як завжди, або згортається, або щось з ним не так. Млинчики посмажені, тепер нам потрібно сформувати бандерки. Я вам покажу 3 способи,
а ви вже обирайте для себе найкращий. Почнемо з найлегшого. Млинчик розрізаємо на половинку. Коли я їх смажила і перевертала на другу сторону, тримала буквально 3-4 секунди і забирала, щоб вони залишилися ось такими світленькими. Тому що коли ми будемо їх уже смажити на пательні, готові сформовані бендерки, щоб вони сильно не пригоряли. Отже, перший спосіб. Він вважається найлегшим. Перший та другий. Викладаємо посерединку фарш. Ось так з однієї сторони загортаємо, де є зайвий, забираємо. І другою стороною накриваємо. Ось такий у нас виходить бендерок. Це перший спосіб. Другий спосіб теж легкий, він подібний. Беремо млинчик, викладаємо тепер його ось тут з краєчку. У вигляді трикутничка. Тепер беремо ось тут, ось так його загортаємо, знову ж таки формуємо трикутничок і ось так по кругу його перевертаємо. Ось такий другий спосіб. І тепер щодо третього способу. Він для всіх вважається найважчим. Якщо ви готуєте так вперше, рекомендую вам спочатку спробувати згорнути його без фаршу. Показую, як це робити. Ось так загортаємо млинчик, знову ж таки я розрізала на половинку. Сюди викладаємо фарш. Далі беремо за ось цей краєчок, тут пальчиком я тримаю, і ось так його донизу. Далі за ось цей край беремо, тут можете пальчиком притримати, і ось так доверху. І далі ось тут, що в нас залишається краєчок, ми його беремо донизу. І все, що залишається, ми його ховаємо у серединку. Ось так. А тепер показую все те ж саме, тільки вже з фаршем. Беремо за ось цей краєчок і донизу. Трішечки ось так приплескуємо. Далі ось цей краєчок, пальчик тут, доверху. Ось так. Далі за цей і донизу. Все, що залишається, ховаємо. Ось такий бендерок у нас виходить. Це третій спосіб, це другий спосіб. І ось такий перший спосіб. Вибирайте для вас, який найкращий. Ось ці перші два способи будуть найшвидші. Якщо навчитеся ось цей робити або вже вмієте, буде теж дуже швидко. З цієї порції в мене виходить 32 бендерика. Їх можна частинку посмажити, а частинку поставити в холодильник і смажити на другий день, або ж заморозити. Я трішки посмажу і заморожу. Ставимо пательню на вогонь, розігріваємо і додаємо смалець або ж соняшникову олію. Викладаємо їх і смажимо на середньому вогні з обох сторін до золотистого кольору. Накриваємо кришечкою, щоб швидше приготувалося м'ясо. Коли приготуються, вони одразу стають пухкенькі, а всередині дуже соковиті. Викладаємо їх на паперовий рушничок, щоб забрати зайву олію. Зараз покажу вам, які вони всерединці. Ось, подивіться, скільки в них соку.
Вони дуже смачні. Я рекомендую кожному їх приготувати. Це дуже смачно. Дякую всім за перегляд. Ставте, будь ласка, вподобайки, коментуйте, підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей!